Всім привіт! Подивіться, які круті снікерси для хлопчика від бренду Одне. Маємо тут міцну, зручну підошву, яка буде комфортна в носінні, а зверху у нас тут дуже якісний шкірозамінник, який майже не відлізнити від натуральної шкіри. Дивіться, класно виглядає ця модель. Маємо тут шнурівочки-гумки для кращої фіксації і ось такий язичок. Всередині текстильна підкладка та устілка, які та приємні на дотик. Тому ніжці буде м'яко та комфортно всередині. Дуже така базова модель, вона підійде абсолютно під будь-що, і для щоденної прогулянки, і для школи, і навіть під якийсь такий офіційний образ, якщо одягнути піджак та штани. Тому дуже універсальна крута моделька має бути у кожного. І друзі, не забувайте, щоб вдало обирати розміри, заходьте на сайт, а я маме.ua в таблиці реальних замірів. А ми вам бажаємо вдалих покупок!